Мої вітання усім, хто разом із нами на Політбюро. Розпочинаємо ми наше засідання за участю політолога Володимира Фесенка. Пане Володимире, доброго вам здоров'я. Доброго здоров'я, вітаю вас. Пане Володимире, обговоримо з вами сьогодні наступні такі цікаві світлини. Дмитро Гордон оприлюднив на своїх, точніше, у своїх соціальних мережах таку от фотографію, на якій ми можемо з вами бачити Євгена Комаровського, Арсена Авакова, Савіка Шустера, Володимира Гройсмана. Таке от об'єднання цікавих людей, або хтось називе колишніх. Дмитро Гордон підписав цю світлину, мовляв, це те, про що ви подумали, а про що ми повинні були подумати? Що тут є лохи, не лохи, хто тут? Ви знаєте, про що я подумав? Про те, що зараз часи інстаграму позиції. Ну, чому Інстаграм? Тому що світлини – це для Інстаграму, як правило, і там є зірки Інстаграму, зокрема, от і Комаровський, і Гордон. Ну, Гордон ще й на Ютубі, і Комаровський теж. Але от що цікаво, ну, крім того, що от, це таке зібрання, яке спрямовано проти конкретної людини, очевидно. Зараз це люди, які критикують на телеканалах Ахметова, в першу чергу, критикують Зеленського. Оце те, що їх об'єднує. А так, вони різні достатньо. Ну, Савік Шустер їх ще об'єднує теж, да, дружні стосунки з ним. І знов-таки участь в його телеефірах. Але останнім часом саме в критичному контексті до Зеленського. Ну і цікаво, я, до речі, тільки зараз звернув на це увагу, у них же в руках така якась іграшкова зброя. Що вони там з мічами якимось, да. Ну, от, тобто компанія йде на війну. На війну з ким? Я припущення вже сформулював. А от чи будуть вони воювати разом і як, поки питання відкрите. Скоріше йдеться поки що про війну в телеефірах, і ця війна вже йде. І йде вона не іграшковою зброєю. Краще було б, знаєте, поєднати оці іграшкові мічі з мікрофонами. Оце було б точно, да. Мікрофон зараз, мікрофон і телекамера, головна їх зброя. Це ще та зброя. Пане Володимире, а чи не виключаєте, що з часом вони цією зброєю, або, можливо, іншою зброєю, почнуть воювати між собою? Можуть почати, тому що дуже різні. Насправді, об'єднати їх дуже важко буде. Оскільки у кожного свої амбіції, багато хто претендує на першу роль. Ну от в цьому зібранні, в принципі, теж є різні інтереси. Гордон свого часу підтримував Смішка, і нібито зв'язки там залишаються. У Гройсмана є свій політичний проєкт, а Аваков ще не визначився, з ким він буде. Взагалі, я вам скажу, всередині цієї широкої антизеленської коаліції величезна купа потенційних конфліктів інтересів. Зараз у них є єдиний ворог, який їх об'єднує. Є емоція спільна, образа на Зеленського, і оцю образу вони викидають на ефірах і там в різних інших формах. Але політично вони можуть разом змагатися, боротися проти Зеленського. А от коли вже виникне питання, хто в якому статусі може бути в майбутній владі, або, наприклад, прийдуть парламентські вибори, то, як свідчить досвід, на парламентських виборах вони почнуть змагатися вже між собою, і оця іграшкова зброя вже буде використовуватись один проти одного. Я, пане Володимире, пригадав Івана Степановича Плюща, який свого часу сказав таку от знамениту фразу, що не можна впихнути невпихуєме. Так, можливо, не можна об'єднати те, що за своєю природою не об'єднується? В даному випадку, я ж кажу, це ситуативна коаліція, яка об'єднана Шустером, от і негативними емоціями до Зеленського. І поки не більше цього. Аваков нещодавно в своєму інтерв'ю він підтвердив те, що він не хоче йти до якогось там спільного проєкту. А от коаліція, якась координація дій представників різних політичних сил, оце можливо, да. Але досвід свідчить, ми це бачили, от якраз сьогодні відзначаємо чергову річницю
початку Майдану 13-го року, да і в ті дні ж починалася помаранчева революція. Так от, досвід про що свідчить? Це на Майданах можуть об'єднуватись вони. Разом проти влади можуть об'єднуватись працівники різних опозиційних течій. Але вони навіть в цих ситуаціях об'єднання конкурують між собою. І ми це бачили під час обох майданів. А після майданів, як правило, починаються вже відкриті конфлікти, які там призвели свого часу до розпаду помаранчевої команди і до конфлікту між Ющенком і Тимошенко, між Порошенко і Тимошенко на той час. Команда, яка була на Майдані другому, на Революції Гідності, теж врешті-решт розпалися, і теж там були різні чвари і конфлікти. Розпалася коаліція, яка прийшла до влади на парламентських виборах 2014 року. Так що все тимчасово в нашій політиці. Оце об'єднання, воно є ситуативним, далі з'являться якісь інші об'єднання. Тому подивимось, як воно буде далі розвиватися. На даний момент це скоріше ситуативне об'єднання. Андрій Богдан про себе нагадав, оприлюднив на свою сторінці у Фейсбук таку от світлину, зараз її побачимо. «Make Ukraine Great Again» і «Події Революції Гідності». Перефразував Дональда Трампа він. Ну, бачите, це теж інстаграм-опозиція. І теж з боку Богдана спосіб нагадати про себе. От ці світлини, в принципі, для політиків, це ж спосіб створити інформаційний привід. Це працює, от ви на це звернули увагу. Я думаю, що там інші джерела засобу масової інформації теж на це звернуть увагу. Нагадати про себе. Інша річ. От Андрій Йосипович таким чином, він надсилає сигнали. Він теж хоче приєднатися до широкої антизеленської коаліції. Він хоче приєднатися до тих, хто був на першій світлині. Але не тільки. Наприклад, деякі люди, пов'язані з Богданом, кого він делегував в фракцію «Слуга народу», вони зараз в міжфракційному об'єднанні Дмитра Разумкова. Тобто Богдан не прямо, але от в цьому антизеленському русі вже бере участь. Ну, як правило, через деяких своїх людей. Ну і тут не можу не звернути увагу на такий дуже суперечливий момент і дуже неоднозначний. Справа в тому, що от тут згадує Богдан про Майдани. Ну, сама світлина, це якраз шини палять, це вогнище на Майдані. Але нагадаю, що на той час Богдан був радником Азарова. Азарова, якого вимагали звільнити активісти Майдану. От така ситуація. Ну, то він і про Трампа згадує, і про Майдан згадує. Це теж намагання використати от ті чинники, які можуть посилити інформаційний ефект. Але ефект може бути неоднозначний, тому що згадувати будуть і про те, а де сам був Богдан під час. Згадають Андрію Йосиповичу все і не лише це. Пане Володимире, будемо завершувати. Дякую вам за участь у цьому засіданні. Володимир Фесенко спеціально для нашого Політбюро. На все добре.